Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. Понад 10 мільйонів гривень на зарплату працівникам освіти і культури додатково заклали в бюджеті Тернополя. Також на сесії Тернопільської міськради депутати передбачили гроші на купівлю міських автобусів, ліків і на благоустрій міста. Ще вони підготували два звернення до президента та парламенту. Більше про питання, які розглянули депутати на сесії, розповість Богдана Сарабун. Сесія Тернопільської міської ради розпочалася з нагородження тернополян премією Володимира Лучаківського. Серед нагороджених – засновник мистецького фестивалю «Є» в Тернополі Юрій Мативощук. Він отримав диплом переможця премії та грошовий сертифікат – 10 тисяч гривень. Це відзнака для мене безпосередньо дуже приємно її отримати саме премії Володимира Лучаковського, тому що саме він був основоположником тих культурно-мистецьких змін, зокрема також і в діяльності Мішанського братства на початку 20-го століття. Начальник міського управління культури Олександр Смик розповів, що це за премія та кого ще нагородили цьогоріч. Ця премія присвячена першому українському міському голові міста Тернополя, який, власне, було пов'язано всі зміни в мережі, судово-виконавчій владі, містобудуванні. Цього року нагородили Юрія Мативощука, член Національної спілки письменників України, Марію Бабюк, директора Галицького коледжу, і Тараса Ковальчука, директора туристичного центру. Секретар міської ради Віктор Шумада зачитав текст звернення до президента та парламенту щодо переговорів у нормандському форматі, які відбудуться 9 грудня в Парижі. За жодних обставин предметом переговорів і компромісів не може бути унітарний статус України, жодна форма порушення цього статусу, зокрема будь-яка форма федералізації, є неприйнятною. Не може бути прийнятним припинення міжнародних судових процесів проти Російської Федерації, крім випадку повного виконання Росії міжнародних домовленостей, виведення військ з території України, відшкодування усіх збитків, завданих незаконною анексією українських територій. Наголошуємо, що головним пріоритетом оборонної політики має бути невпинне нарощування військових сил, професійне удосконалення армії та сучасне озброєння. За звернення проголосували 34 депутати. Ще одне звернення до Верховної Ради та президента зачитав депутат міськради від депутатської фракції «Самопоміч» Назарій Зелінка. Ініціювати створення в парламенті 9-го скликання тимчасової комісії з питань розслідування нападу на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів та забезпечити її ефективну роботу. Вжити дій в межах повноважень щодо виявлення та ліквідації перешкод у правоохоронних органах щодо розслідування нападів на громадських активістів. Взяти на контроль питання притягнення до відповідальності представників правоохоронних органів, які причетні до нападів. За це звернення проголосували 33 депутати. Також на сесії прийняли зміни до бюджету міста на 2020 рік. Про них розповів голова комісії з питань бюджету і фінансів міськради Михайло Ібрагімов. Більше 10 мільйонів направлено додатково на фінансування заробітної плати освіти, культури і інших закладів. Другим таким важливим компонентом – це в зв'язку з виконанням певних робіт по благоустрою міста, також в межах 2,5 мільйони направляється додатково. Реалізується далі програма по створенню комунального підприємства і закупівлі автобусів, які будуть функціонувати, тобто комфортабельні автобуси, які вже в місті з'явилися, також 5,9 мільйона додатково буде фінансування. Придбання інсуліну і медикаментів, особливо ті, які безкоштовно надаються тернополянам, також буде виділено більше мільйона гривень. За зміни до міського бюджету проголосували 32 депутати. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 31-річного водія Славути, жителя села Монилівка Зборівського району, з переломом ноги перевезли сьогодні в Тернопільську обласну лікарню. Про це повідомив головний лікар Зборівської районної лікарні Богдан Земра. За його словами, стан травмованого середньої важкості, іншого травмованого виписали. Аварія сталася вчора близько 18-ї години поблизу села Озерна Зборівського району. Зіткнулися Славута і Фольксваген. Пасажир Славути загинув. 31-річного водія цього авто та 38-річного пасажира Фольксвагена
госпіталізували. Про це сьогодні розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, у поліцію зателефонував житель Хмельниччини, водій Volkswagen Transporter. Він розповів про те, що на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у Славуту під керуванням жителя Зборівського району. Водія іномарки затримали. У Тернополі поклали квіти до стели воїнам, загиблим за волю України, та відправили панахиду. Захід відбувся до відзначення 28-ї річниці Збройних сил України. Вшанувати пам'ять загиблих вояків прийшли 150 тернополян, розповів поліцейський Володимир Кравчук. Це парк імені Тараса Шевченка. Тут вшановують 105 загиблих воїнів з Тернопільщини в російсько-українській війні. Їх імена викарбувані на стелі. Родичі загиблих, військові, представники влади кладуть квіти. Офіцерка, психологиня Тернопільського зонального відділу військової служби правопорядку Юлія Євстратова розповідає, чому прийшла. Будь-яке свято має починатися з того, що ми вшановуємо пам'ять тих людей, які загинули за волю і незалежність нашої країни. Тому ці квіти сьогодні для них. До стели прийшла мама військового журналіста Дмитра Лабуткіна Алла. Жінка розповідає, яким був її син. Діма був дуже таким скромним, але згуртованим і з посмішкою завжди. Коли в нього підпорядкування було 75 дівчат, які збирали в Севастополі репортаж на російський, він все переводив. Доброю був дуже дитиною. Гинув в лютому 16-го. 15-го він ще приготував всі матеріали на перемовини мінські. Порошенко їх отримав. І 16-го при виході загинули. Мама загиблого воїна Станіслава Лаврика Віра приїхала із Заліщиків. Він був у Яворові, прослужив місяць і 20 днів, і його там було вбито. Він дуже хотів бути воєнним. Він так хотів бути воєнним. Він не мав іти в армію. Він попросив лікаря, хірурга, який його три рази оперував з остеомелітом, щоб йому підписали, щоб він пішов в армію. Курсантка Тернопільського військового коледжу Яна Касарда приїхала із 20 однокурсниками із Баража. Щоб з гідністю захищали цю Україну, насамперед здоров'я, тобто щоб вони приїжджали живими, вертались в свою сім'ю. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. День Збройних сил України відзначають 6 грудня згідно із постановою Верховної Ради від 19 жовтня 1993 року. Близько сотні військовослужбовців, добровольців та волонтерів Тернопільщини сьогодні отримали відзнаки з нагоди Дня Збройних сил України. Серед них ветеран АТО Тарас Ковалик, якого відзначили державною нагородою орденом за мужність 3-го ступеня. Чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, практично, цей період був, поранення отримав під щастям в рамках операції, коли ми його вже забрали. Після цього повернувся другий раз і ще служив 9 місяців після поранення. Найважче було повертатися, насправді, тому що там є специфічна атмосфера, найважче втрачати друзів. Це для мене пам'ять про тих людей, які вже не повернуться, яка буде мені нагадувати про те, що потрібно продовжувати боротися за цю державу. Тому для мене це пам'ять про моїх друзів. Відзначили також батьків військовослужбовців, які загинули під час бойових дій на сході країни. Нагороди вручили представники міської влади та керівники військових формувань, які базуються у Тернополі. 19-й міжнародний фестиваль сучасної імпровізаційної музики «Джазбес» стартує сьогодні у Тернополі в 19-й годині. У ньому візьмуть участь джазові виконавці з України, Польщі, Німеччини, Сполучених Штатів. Концерти відбуватимуться у драмтеатрі, повідомив директор тернопільської програми «Джазбес» Олег Макогін. Особливістю цього фестивалю є те, що перший день фестивалю ми зробили українським. Виступають два українських виконавці, дуже-дуже цікаві музиканти. Ми хочемо показати, що в Україні наші музиканти не гірші, ніж закордонні. Просто їх треба підтримувати, їх треба теж запрошувати, їх треба слухати. На другий день буде виступати учасник із тріо Івори. Він
грає на такому інструменті, який називається балафон. Ми в Тернопільці цей інструмент не привозили. Третій день в нас є тріо із Сполучених Штатів Америки, дуже відоме тріо. І зазвичай з Сполучених Штатів завжди приїжджають музиканти з дуже якісними, з дуже цікавими програмами. Фестиваль триватиме до 8 грудня. У Тернополі джаз-баз відбувається в 14-те. Вперше його провели в 2001 році у Львові та Перемишлі. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі о 17-й.